Рада вітати вас на Центральному. Про зміни у погоді розкажу вам я та українські синоптики. Отже, 17 лютого в Україні очікується малохмарна погода. У західних та північних областях дощитиме. Температура повітря загалом підвищиться і коливатиметься у межах від 2 до 13 градусів. Переважатиме південний поривчастий вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію в кожному регіоні України пропоную дізнатися за мить. У центральних областях пануватиме малохмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від 6 до 10 градусів. Термометри у Вінниці зафіксують 8-10 градусів. У Кропивницькому та Черкасах очікується від 6 до 8 тепла. На півдні країни метеорологи прогнозують сонячну погоду, можлива невелика хмарність. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 4 до 11 градусів. Термометри у Запоріжжі покажуть 4-6 градусів, 7-9 у Миколаєві, 9-11 тепла буде в Одесі, 5-7 у Херсоні. У Сімферополі в день повітря прогріється до 6-8 градусів. На сході країни триватиме малохмарна погода. Температура повітря загалом підвищиться і коливатиметься у межах від 2 до 6 градусів. Отже, термометри у Дніпрі зафіксують 4-6 градусів, плюс 2, плюс 4 буде у Донецьку, Луганську та Харкові. На заході України хмарність чергуватиметься з проясненнями, у Луцьку та Рівному дощитиме. Температура повітря загалом коливатиметься від 8 до 13 градусів. Термометри у Львові, Івано-Франківську та Луцьку покажуть 10-12 градусів. Від 8 до 10 тепла буде в Ужгороді. Вдень у Чернівцях 11-13 градусів, 10-12 у Рівному та Тернополі. У Хмельницькому від 9 до 11 тепла. На півночі України очікується хмарність та дощі. Також метеорологи обіцяють прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 4 до 10 градусів. Термометри у Житомирі зафіксують 8-10 градусів, 4-6 у Сумах. У Чернігові від 6 до 8 тепла. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині пануватиме похмура дощова погода. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 2 до 10 градусів. Про погоду в Полтавській області детальніше. Температура повітря у Миргороді та Чутовому коливатиметься від 7 до 9 градусів. 6-8 буде у Диканці та Гадячі, плюс 2, плюс 4 очікується у Зінькові. Погода буде хмарною, дощовою. Термометри у Пирятині та Лубнах зафіксують 5-7 градусів вище нуля. 6-8 очікується у Глобуному та Кременчуці. У Кобиляках від 8 до 10 тепла. День буде дощовим. Синоптики для Полтави прогнозують хмарну з проясненнями погоду, без опадів. Термометри по місту вночі зафіксують близько 0 градусів. Від 5 до 7 тепла буде в день. У Києві у понеділок, 17 лютого, очікується малохмарна погода. Температура повітря у столиці вночі коливатиметься від 1 до 3 градусів. Вдень має бути від 7 до 9 тепла. Переважатиме південний поривчастий вітер 7-12 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 17 лютого – Всесвітній день спонтанного прояву доброти. Цього дня мусимо бути не просто добрими, а добрими безмежно та безкорисливо. Тож, якщо мрієте, аби у світі, Україні, у родині панувало добро, любов та взаєморозуміння, не шукайте його деінде. Почніть із себе. Я прощаюся з вами, щоб зустрітися знову. В студії була Сміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Центральний».